У грудні виповнюється 25 років з дня заснування Національного олімпійського комітету України. Це найбільша організація, яка опікується олімпійськими видами спорту. На Тернопільщині ініціюють провести свято спорту – зустріч із чемпіонами, де ветерани спорту разом із юними спортсменами відкриють секрети ремесла. Представники обласного відділення НОКу України просять усі спортивні організації, навчальні заклади та усі, хто причетний до розвитку і популяризації спортивної діяльності краю, внести пропозиції щодо відзначення кращих спортсменів Тернопільщини. Можливо, це не всі будуть чемпіони, бо ну, не всі були чемпіонами. Хтось був, може, два рази там, чи раз призером, але зробив великий вклад у розвиток фізичної культури і спорту в області. Хотілося б бачити там і заслужених тренерів, і заслужених працівників, люди, які зробили ну, вагомий вклад в розвиток фізичної культури і на Тернопіллі, а зроблено немало. Є підготовлено багато чемпіонів і Європи, і світу, маємо і олімпійську чемпіонку. А це все-таки заслуга всіх тих людей за багатьох поколінь, які щось тут у нас робили, починаючи від, наверное, від Володимира Новохатька, який був першим чемпіоном Європи ще в 63-му, по-моєму, році. От. І от зараз вже сьогодні нове покоління в незалежній Україні досить успішно виступають наші спортсмени. Тому я вас би просив ще раз, на грудень місяць, ми хочемо це все зробити.